Всім доброго вечора. Сьогодні у нас субота, 4 червня 2022 року. І я зовсім просто так сіла отут біля таких от квітів, от такого кольору, тому що саме цей колір дуже є улюбленим для невісти, яку ми сьогодні з вами вітаємо. Сьогодні у нас весілля. Так, річниця, вірніше. Війна. На жаль, вона зробила так, що люди були змушені залишити свої домівки і переїхати в інші міста, навіть в інші країни. І наші сьогоднішні наречені, да, вони теж змушені були покинути свій рідний Харків і переїхати на Київщину, сюди. І настрій в них сьогодні вранці зовсім був не святковий. Але я не можу їх не привітати, тому що дуже багато людей їх знає, дуже багато людей їх любить. І вони прожили не багато, не мало, 54 роки. Сьогодні у них скляне весілля. Воно перекликається із воєнної пори, тому що, як і скло, життя на війні стає таким дуже-дуже крихким і дорогоцінним, як скло. Я хочу побажати біля оцих красивих квітів Дишканту Анатолію Івановичу і його прекрасній жінці Люсі ще многі-многі літа. І щоб наступні річниці весілля вони святкували в мирі, у своїй харківській квартирі, зі своїми синами, зі своїми рідними, найближчими людьми, яких вони найбільше хочуть бачити у своєму житті. Особисто я їх дуже люблю. Я люблю дідю Толю, люблю тітю Люсю. Вони великої душі люди. Дядя Толя військовий. І тітя Люся, як справжня кохана дружина, переїздила з ним із одного міста в інше, із однієї країни в іншу. Тобто вона дуже багато присвятила, віддала свого життя саме у цьому коханню. Я всіх вас прошу приєднатися і хоча б пару слів привітань написати цим людям, які зараз знаходяться тут, в Калинівці, і які чекають привітань. Вони дуже виховані, дуже такі сором'язливі, вони не погодилися знятися у відео. Я не хочу просто їх заставляти, але фото, звичайно, я виставлю у соціальних мережах, тому що, ну, якби, щоб ви побачили, ви їх уже в моїх відео не раз бачили, вони тут уже довгенько живуть у нас. Ну, порівняно, скільки триває війна. Хочу сказати, що все буде Україна. Тому що люди, і Харків, і Одеса, і Київ, і всі міста, яких я зараз не назву, об'єдналися. Об'єдналися в одному бажанні перемогти і жити знову у прекрасній, найкращій у світі Україні. Ви подивіться, яка в нас краса. Квіти, літо. Дядь Толя, тять Люся, горько. Гірко, да. Гірко, дуже-дуже гірко. Всі вас вітають. Ще буде дуже-дуже багато вітати. Приєднаємося і привітаємо цих прекрасних людей. Всім дякую.